Привіт, Україна! 11 серпня і сьогодні, в дану хвилину, саме зараз, ми зробимо з вами огляд соняшників. Трошки раніше ми робили огляд соняшників під назвою «Шеннон». Там картинка краща, ніж тут, і набагато краща. А тут зараз покажемо вам, в чому ж трошки, не трошки, а гірше картина на даному полі. На даному полі у нас посіяний соняшник «Аракар». Купували ми його в НПА «Пілігрім», посилання я на компанію, на магазин заставлю в описі під даним відео. Значить, в цьому році у нас, як я і казав в попередніх відео, скажу і в цьому відео, що опади, в принципі, були, і були дурні опади, з вітрами, з поривчастими, з великими поривами, і сильні дощі, трошки навіть град проскакував, але, слава Богу, що не крупний. Тим не менш, ось маємо те, що маємо. В даному випадку ми знаходимося з вами в середній частині поля. Я маю на увазі по вигляду поля. І ось отаке у нас на полі відбулося. Соняшник майже лежить. Він, звісно, не весь лежить, так, але багатенько. Ось тут ось особливо яскраво видно. Щодо чого? Ось тут, виходить, ось він кошиком вперся в пол, підлогу, на поле. Як хочете, зазорчик тут десь сантиметрів 25, не знаю. Подивимося, не наче повинні ми жаткою ПЗС-кою своєю щось і попіднімати, бо там носки добре опускаються. Це все буде вже при збиранні врожаю, ми покажемо цей аспект. Не саме в тому випадку. Значить, що у нас тут вийшло? Ось, дивіться, воно вивертало соняшник прямо з корінням. Ось, як можна помітити, корінь, отвір, він прямо вивернув його повністю. Зараз, давай, я вирву. Звісно, тут, правда, не проводилося підгортання, по неможливості його проведення. Ось, стержневий, корінці стержневі у соняшника були, та й в принципі так, коренева система достатньо нормально розвинута, але у нас як западло, спочатку йшов дощик, а потім вітер різкий, і земля була розмочена, і ось такий ефект вийшов. Звісно, можна частину казати, що визнати те, що немає окучення тут, підгортання, і ось такий ефект вийшов, але з іншої сторони, ось такі ось кошики величенькі, важкенькі, тому ось як фактор такий. Також зоставляти як фактор іншого насіння, тобто іншої культури. Також фактор того, що на Шеноні відео буде в верхній частині по посиланню, перейдете, можливо, там якось вітри пішли не так. І поле там трошки. Тобто дуже багато факторів, які так чи інакше свідчать за те, що Бог його знає, в чому саме тут причина. Ось дивіться, ось тут ось з корнем, дивіться. Він же відцвівся, він попадав на момент, як він відцвівся. І у нас поле, дане поле саме, воно знаходиться якби таким полусферою, чи як його правильно назвати. І приблизно на половинці поля, ось вітер йшов якось з півночі, більш так з півночі, і полосою, коротше кажучи, пройшов, бо за бугром отак от, там не наче, трошки вони похилилися, я ось коптером літав, і ходили ми, картинка набагато яскравіша там і краща. Але факт залишається фактом. Загальний вигляд, ось кошиків, будь ласка, покажи. Так, є і великі, є і менші. Сіялося тут теж до 4 штук на метр. Висів треба буде додавати, бо мені здається, дійсно краще нехай буде ось таких 4 штуки на метр кошиків. Вони трошки легші будуть, аніж там отакі чи... Де там був? А, ось, дивіться, бачите, похилений. І в нього ось, дивіться, яка голова. Ось якось так. Звісно, ось це все. Це воно піде 100%, куди треба, в жатку 100%. Тут балакати ні про що. А от мова йде про такі ось. Ось бачите, іначе і шкода, що ж ти поробиш. Ось.
Ось він лежить на підлозі. Ну, не знаю, подивимось. Там ще одна фішечка є з цієї жатки ПЗС-8. Ну, як вже вчепимо, тоді ми побачимо, чи ми зможемо тут щось зробити, чи ні. І ось так, буквально на протязі поля до бугра. Отам от за бугром вже набагато краща ситуація. Ось бачите, і тут отак от менші шляпки поклонило, а більші взагалі поклало. Де от більші прямо з коріннями все. Звісно, можна ще такий факт, як не ви, ну, там, не дуже велика кількість добре, там погано закоренився соняшник. Ну, такі вітра дули дебелі, і я не знаю, чи то є правда в даному випадку чи ні. Ось така, ось бачите, хоча це й стоїть, ось і шляпа така дебеляча, і стоїть. Ну от, поймити. Виривати, звісно, його не будемо, бо тут і так їх вирваних вистачить. Земля просто була більш топтана. Не знаю, Юр. Ні, земля втоптана, ну дивись, ось 20 сантиметрів з корінням вирваний, дивись. Можливо, корішок трошки помочніший був. В землі, може, трошки більше речовини. Ото. Ну, це таке, це догадки, пригадки. По Вовчку ніяких питань. Ось скільки пройшли, будь ласка. По забур'яненості, ну, да, в минулому році у нас взагалі чистенько було. Ну, в цьому трошки всюди є амброзія і все, ну, тут така справа. Але, тим не менш, кошики є і кошики непогані. Ну, трошки оце на нерви присідає те, що от повалені такі добрячі шляпки, і вони ось лежать. Ось ще один такий, що лежить, а ну, зараз глянемо на нього. Ну, ось дивіться, який. Ось розгалуження кореневе, ну, зараз подивимось. Для цікавості. Я думаю, комусь це цікаво буде. Ага, ось дивіться. Хоча ми стоїмо на рихленні. І корінь пішов у розгалудження на глибині десь 6-7 сантиметрів. Пішов у розгалудження, як бачите, стрижнями. Тобто нема такого центрального стрижня. Можливо, це особливість навіть гібриду. Ну, я якось це питання не досліджував, бо в минулому році все було добре, таких вітрів і дощів не було. Але коренева система, в принципі, ну, достатньо така розгалуджена, достатньо потужна, як на мій погляд. Ну, не знаю, я не часто виривав, звісно, соняшники. Ну, коренева є, але її вивернуло прямо з тією землею, за якою вона трималася. Звісно, якби по 2 метри отакі були, то да. Але ж тут же ж сусіди, ото й нема. Ото воно таке і вийшло. Ну, ось така, такий кошечок вийшов. Відламаємо додому, хоч курям заберемо. Ось, що тут? Ну, ось далі ось така картинка. А, ще у нас виходить, а, хоча ні, на Шеноні там теж вітер якби дув так впоперек, да, посівів. Я хотів ляпнути, що там паралельно посівів вітер був, поняв? А, ні, там теж нахилило так само. Ось така картинка, ось тай кадр туди, на праву сторону, видно. Я думаю, теж. Ну, що маємо, те маємо. Слава Богу, що на не так критично, як у людей, бо в спільноті у нас, в нашій Фейсбуці, там кидали люди таке страхіття, і кукурудза на підлозі валялася вся, і соняшники отак, як катками хто пройшов, неначе ККШ прокатав. Так що ми тут ще нормально сидимо, і слава Богу, що хоч так. Більшість кошиків, звісно, стоїть, більшість нахилені десь під 45, ну, приблизно 45, ну, хай скільки б там тих градусів не було, але вона піде у нас, слава Богу, на ПЗСки ж по 2 мисових цепа, і я думаю, що в рядок воно затягне, хай не в цей, в сусідній точно затягне, прийдеться, що єдине головняк, який буде з цим полем, в додачу з тим, що низький зріст треба буде робити, це час збирання. Тобто треба буде пізніше слідкувати за цим полем, щоб заїхати тоді, коли шляпа не буде пересушена, щоб менше сміття було в насінні, щоб легше комбайну було молотити. Тобто я маю на увазі, балакаю про вологість 8-9%, отак, на межі, скажімо так, не ниже 8, щоб не 7 було, бо якщо 7, уже шляпка дробиться сильно і дуже багато сміття буде. На решета падать, велике навантаження, плюс низький зріст,
це буде негативно сказуватися на чистоті самого насіння. Ну, то таке діло. Взагалі, ось такі справи у нас є. Тут десь трошки просів, десь трошки рідше, такі шляпки дебелячі. Ну, подивимося. Не буду там розповідати нічого за ворожайність, то таке вже. В даних випадках, при даних ситуаціях, все 100%, навіть 150% вирішує бункер і збирання врожаю. По виду поля до збирання це все маячня чистої води, як то кажуть, і все. До речі, ось ми піднялися, ми трошки вище, і вже все менше і менше таких плям, де соняшник повалений прямо отак на підлогу. Трошки похилений, як і Шеннон був в попередньому відео, але все менше і менше плям. Це те, про що я казав, що от якось вітерок пішов з бугра, якби до бугра там не наче все добре, отак ми дивилися, не наче все добре, а тут ось така картинка. Так що по зросту він теж, в принципі, не дуже і високий, да? Ну такий, ну так, менше комбайну буде ковтати паличок. Так що якось отак, отакі ситуації у нас. По забур'яненості, я думаю, побачили ви в відео, на протязі цього відео, що дивилися. Ось така у нас ситуація з соняшниками. Думаю, це теж буде останнє відео перед збиранням вже. Дай Боже, щоб не було гірше. Сподіваємося, що ці, які повалені, вони ще нижче не впадуть, бо якщо впадуть ще нижче, тоді ми їх навряд чи піднімемо вже. Тут вони залишаться і будуть потім, як падалицею, сходити. Ну, факт залишається фактом. Тут ми вже не власні ніяк. Є, звісно, факти, які я казав раніше. Ну, то таке, як так думати, то треба піти і посивіти ще декілька разів. Дякую вам за перегляд. Ось такий приблизно соняшник у нас вийшов на цей рік. Звісно, всі крапки над «і» ми вже розставимо, слава Богу, коли заїде сюди Славутич і буде збирати це все діло. Тоді вже полегшає на душі ще більше, ще якщо і сипне більш-менш з урахуванням всіх оцих нюансиків, то ми будемо більш ніж задоволені. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, що думаєте по цьому приводу. Також цікаво, що у вас, люди, коїться. Я сподіваюся, що якомога менше таких ситуацій взагалі у нас в цьому році. Ну, факт залишається фактом. До побачення.